Упродовж 26-27 грудня у Бродівській дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся щорічний традиційний дводенний шаховий турнір з нагоди Дня Святого Миколая. Участь у змаганнях взяли 19 вихованців шахового відділення. Переможцем турніру став Володимир Валла, перший розряд. Друге місце у Дмитра Гончука, перший розряд. І третє у Дмитра Малиша, теж перший розряд. Вперше участь у турнірі взяли наймолодші учасники – першокласники – Остап Яремчук, Стас Нікітін, Євген Волощак та вихованець дошкільного навчального закладу номер 9 міста Броди Степан Гром'як. Степан та Євген у нелегкій боротьбі з однаковою кількістю очок зайняли перше місце і отримали кубки і грамоти. Серед другорозрядників перше місце – Михайло Сачко, друге місце – Костя Коломієць, третє – Ярослав Клим. Серед четверторозрядників перше місце – Давид Кашуба, друге місце – Тимофій Мисак, третє місце – Костя Лапко. До дітей на турнір завітав Святий Миколай, який прийшов, звісно, не з порожніми руками, а подарував дітям шахові книжечки та солодощі. Останній турнір із серії шахових змагань на Бродівщині у 2016 році відбувся завдяки батьківському комітету та спонсорам. Окремо подяку висловлюємо почесному консулу штату Вашингтон та штату Сіетл Валерію Голобородьку за придбання грамот, медалей та виховної літератури. Хороше суддівство та відмінну організацію турніру забезпечили головний організатор змагань Богдан Мисак та головний суддя змагань Володимир Медведик, кандидат у майстри спорту України, призер міжнародних та всеукраїнських змагань, який уже не вперше судить подібні змагання.